Засоби гігієни, ліки та продуктові набори. Напередодні Великодня мукачівські волонтери отримали міжнародну гуманітарну допомогу. Дві машини з Німеччини, дві допомоги прийшли від наших українок з Італії, наші волонтери Єлена Сливка, Моніка Вайдич. Також Моніка прислала прилад нічного бачення, ми вже вчора його відправили і прозвітували. Сьогодні, як бачите, сортуємо ліки, засоби гігієни. Це все наші німецькі благодійники, наш волонтер Сергій Гутник, Валерій Мецгер, це українці, німці Патрік і Дора, Яна, Мартін. Разом з мукачівськими волонтерами німецькі благодійники відвідали і передали велику частину гуманітарної допомоги евакуйованим дітям із Дніпра, які наразі проживають у Великому Березному. Ми зараз отримали два гуманітарні грузи від 36 і 37 завдяки, як ви знаєте, Сергію Гутнику. Велика йому подяка. Більша частина була відправлена нами у Великий Березний, де знаходяться діти із Дніпра, які втекли від страшної війни. Для діток було відправлено солодощі, різні дитячі іграшки, розважальні різні центри. Кожен день волонтери формують відправки пакунків з найнеобхіднішим у зону бойових дій. До збору посилок долучаються українці з усього світу. Сьогодні у нас йде дуже відповідальний вантаж, сьогодні у нас йде медицина, це є у госпіталі, де поранені. Далі йде в Куп'янськ, дитячі коляски, ліжечка, засоби гігієни, Куп'янський напрям, у розбиті села, там наші волонтери також розвозять, і це все під звіт. Також активно допомагають медичним установам, які знаходяться в зоні бойових дій. Відправляють чимало ліків та медичних засобів, які там у дефіциті, але є дуже необхідними. Вся допомога більше йде до Харкова, бо там кожен день обстріли і люди дуже потерпають, потребують. Вона йде як у медичні заклади, так і в установи, де допомагають гуманітарною допомогою наші волонтери, представники волонтерів Закарпаття. Тому дуже надіємося, що все це допоможе. Це далеко не остання партія гуманітарної допомоги. Волонтери та міжнародні благодійники кажуть, саме у такий спосіб допомагають наближати нашу спільну перемогу.